30 сантиметрів. Підіймаються, і меду тут багато, весь над ними знаходиться. Тут 100% перезимувати не можуть. Зимою вони отут сядуть, так, і будуть підійматися по мірі з'їдання і корму вверх. Олександр Калабухов захоплюється бджолярством 45 років. Каже, перейняв справу ще у свого батька. Нині має 30 бджолиних сімей. В одному вулику може перебувати 60-70 тисяч бджілок. Вулики, які здебільшого робить власноруч, у степ в сезон не вивозить. Бджоли збирають мед поблизу своїх домівок. За словами Олександра, з кожної родини можна взяти від 20 до 50 кілограмів товарного меду. Цьогоріч назбирав 20 кілограмів меду з соняхів та різнотрав'я. Бджіл розводить самостійно. Одна бджолина матка коштує 250 гривень, а це задорого, наголошує чоловік. На підтримку кожної родини медорубів витрачає близько 1000 гривень за сезон. Гуртом мед не здає, бо надто дешево, каже бджоляр. Я не здавав і здавати не буду, поки не буде. Це не ціна. Ціна меду повинна відповідати ціні кілограму м'яса. Реалізую вдома, друзям, товаришам, сусідам. Ну, відповідно, якщо є остатки, великий остаток у мене є, то оптом приїжджають, забирають з Києва, з Харкова оптовики. Також Олександр скаржиться, що цього року вся льотна бджола загинула через те, що фермери обробляли хімікатами поля в травні. Тож чоловік втратив з кожної родини близько 1000 гривень. За його словами, довести, хто саме труїть місцевість, неможливо. Врятувати становище допомогли запаси минулорічного меду, яким Олександр влітку продовжував підгодовувати бджіл. Нам казали, да, робіть аналіз, відправляйте, цей аналіз треба в Київ відправляти. Це стоїть 8,5 тисяч гривень. Один аналіз. Оце один аналіз з даних пчол. Тепер далі, треба взяти ті хімікати, які, чим воно потравлено, з якесь поле знайти. Теж хімікати відправити, теж цю суму треба, теж не менше 8 тисяч. Ну, тобто один аналіз, щоб доказувати, що пчоли потравилися, і від чого треба 16 тисяч гривень. Хто заплатить? Є фермери, які можуть протравити свої там рослини не в той час, коли це потрібно і так далі. Ми особливо в зимній період збираємося, обговорюємо, договорюються як-то між собою. Місцевий бджоляр Віталій Удовіченко має 200 вуликів, які на початку травня вивозить на поля, а в кінці серпня повертається додому. Мед здебільшого і соняха продає оптом. От тут 15. 15, так? Ну, зиму йде, наприклад, 7. Ось тут 15, але для зими, наприклад, лишається 7 рамок. Зараз тут стоять зайві рамочки. Матка знаходиться ось тут. Зараз ці рамочки стоять, аби бджоли зайвий мед переносили собі в гніздо, а основна родина тут. Ось ця рамка для зими не лишиться. Її я приберу в сотосховище. Вони тут ось їдять. Десь днів через 20 приберемо ці рамочки. В зимовник не переносимо, от як є, так і є. В зимівник не переносимо, лишаємо ось тут. Буває, що треба підгодовувати, але цьогоріч такої необхідності не було. Вони нанесли багато соняха. Основний місяць збору меду – це липень, а інше залежить від погоди. За сезон отримуємо 50-60 кг меду, це близько 40 літрів. Головне, аби мед був чистий, без антибіотиків, бо наш мед перевіряють, коли експортують в Європу. Коронавірус не вплинув на продаж меду. За словами Віталія, на рік він витрачає на утримання пасіки близько 70 тисяч гривень. Ми от з сьогоднішнього дня вже починаємо вкладатися. Ми від сьогодні вже починаємо вкладати в пасіку, тобто обробляємо від кліща, закуповуємо або міняємо вощину для рамок, нові рамки встановлюємо. Вони в нас служать 2-3 роки і все. Ми їх викидаємо, а також купуємо бджолопакети. Аби підтримати бджолярів, громада отримала мікрогрант на суму 20 тисяч гривень в рамках проєкту «Створення багатофункціональних соціальних центрів для нарощення потенціалу осіб і громад, які постраждали внаслідок конфлікту в Україні у сфері подолання труднощів та самозахисту», каже голова Веселівської громади Петро Кіяшко. Загалом 50 місцевих бджолярів отримають 400-500 плодоносних дерев. Нагадаємо, цьогоріч бджолярі, які зареєстровані в органах місцевого самоврядування та мають від 10 до 300 бджолосімей, можуть розраховувати на державну дотацію у розмірі 200 гривень на одну бджолу сім'ю. Якщо кількість родин перевищує 300, максимальний розмір дотації складатиме 60 тисяч гривень одному отримувачу. Маргарита Галіч, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.